Ну і Росія і надалі перекидає на Донбас регулярні війська. За вихідні зайшло 2 артилерійські дивізіони. Про таке написав на своїй сторінці у Фейсбук військовий експерт Дмитро Тимчук. Крім того, на окуповані території зайшли спецпризначенці внутрішніх військ МВС Російської Федерації. За даними Тимчука, це загони з Краснодарського краю, Ставропілля і Далекого Сходу.